Моя родина це патріоти з покоління в покоління. Дід, батько, мати, я. Дід був зайнятий опору в радянській владі свого часу. Батько також його стежкою пішов, і навіть відсидів по політичній статті. Вони порозумнішали. Вони не спішать. Якщо вони не можуть взяти якісь позиції, вони їх розбирають по цеглині. Кожен день методично, нікуди не спішачи. Ми були майже місяць в Сєвєродонецьку. У нас була одна будівля, яку ми захищали. Оцю будівлю кожен ранок з дня у день приїжджав і розбирав танк. Ніхто не думає про погане. Всі думають тільки про майбутнє. Що всі виживуть, всі поб'ємо ворога. Викинемо його за межі нашої країни. І будемо жити далі мирно. Роман Чорномаз. Сьогодні я військовослужбовець Національної гвардії батальйону «Свобода». До 24 лютого я жив в місті Умань займався сільським господарством, можна сказати так. Трохи фотографував. Став репортажним фотографом, працював в виданнях, займався розвитком там сільського господарства, вникав, що таке крапельний полив. Мені просто сподобалася робота на землі, і я вже там останні роки там присвятив їй. Поки не бабахнула знов війна. 24 лютого перше, що було, я почув сильний вибух, від якої я прокинувся. Буквально наступного дня я вже був у воєнкоматі. Сидіти вдома – це не варіант. Сидіти, читати новини і постійно боятися. Можна сказати, це у нас в крові. Я не міг просто спокійно залишатися, коли почалося це все 24 лютого, і почав шукати можливості, як я можу допомогти своїй країні, своїм людям, своїй землі. Моя родина це патріоти з покоління в покоління. Дід, батько, мати, я. Дід був зайнятий опору в радянській владі свого часу. Батько також його стежкою пішов, і навіть відсидів по політичній статті. У 70-х роках він є совєтським дисидентом. Забрали його в тюрму вже прямо з весілля, коли вони з моєю мати мали побратися. І вже офіційна частина пройшла в тюрмі. Уже в роки незалежності він мав можливість здобути освіту. Став істориком, науковцем. Займався дослідженням ОУН-УПА, діяльності ОУН-УПА на Уманщині. Батьки були активістами, громадськими, політичними. Батько був довіреною особою Чорновола по Черкащині. Мати була журналістом Радіо Свобода, як готувала постійні ефіри. Від часу здобуття незалежності України ми були впевнені, що одного разу Росія знову спробує повернути втрачені позиції і піде війною. Але не думали, що цей час буде настільки близько. Коли 24 лютого почалися ракетні удари, перше, що мені спало на думку, що я мушу піти в воєнкомат. Я прийшов в воєнкомат, але там вже була велика черга і набирали тільки людей по спеціальностях. Потім ходив у тероборону місцеву, але там теж поставили в резерв. І ще після цього я спробував приєднатися до різних волонтерських ініціатив. Але і там теж дуже багато було людей, і не було для мене місця. Після цього я вирішив, що треба спробувати ще потрапити в добровольчий батальйон, який вже в той час набиралися. І таким чином я потрапив до батальйону «Свобода». Там я вже пройшов медкомісію, це було, до речі, в мій день народження. Терапевт в медкомісії прочитав, читала мої дані. Каже: «З днем народження,
Роман Богданович, кажу дякую. Ось так відбувся мій прихід в армії. От спочатку був тренувальний табір, потім полігон Нацгвардії, а потім уже зразу з полігона ми потрапили на оборону Сєвєродонецька. Перше, що вразило, коли я туди прийшов, оце запах. Я колись думав, що пекло має пахнути сіркою. От насправді ні, це воно пахне пожежею. От спаленими речами, спаленими будівлями, спаленими меблями, помешканнями людей. От всього нажито, яке багато-багато років збиралося людьми, а потім воно в один момент вщент все згорало. От так пахне пекло. От це коли просто нема куди більше повернутися. От місто було вуглина, розбиті будівлі, пожарища, воронки від вибухів. От дерева там от зовсім посічені осколками і настільки нашпиговані, що їх після війни, мабуть, будуть здавати в металолом. Цивільні люди там майже не було. Там зрідка хтось один там десь пробігав. От, небагато людей, думаю, захоче бігати під кулями. Обстріли були постійно, за те, що було тільки трошки вночі, коли більшість спить. Їх було дуже багато, але вони з тих пір, як наступали на Київ, вони порозумнішали. Вони не спішать. Якщо вони не можуть взяти якісь позиції, вони їх розбирають по цеглині. Кожен день методично, нікуди не спішачи. Ми були майже місяць в Сєвєродонецьку. У нас була одна будівля, яку ми захищали. От цю будівлю кожен ранок з дня у день приїжджав і розбирав танк. Кожен день він виходив, випускав боєкомплект. І від тої будівлі, коли ми вже виходили, вже мало що лишалося, буквально там кілька поверхів, а будівля була десятиповерхова. Найближче це був бій, коли ми бачили ворога буквально метрів 300. Ми були на поверхах будівлі, а вони бігали по промці внизу. І вони там як таргани бігали. Ми бачили їх, стріляли по них, вони бачили нас, стріляли по нас, по наших позиціях. Не знаю, чим закінчився бій, але потім наступного дня була розвідка того місця, де він проходив. Там ми вразили одну БМП і, мабуть, ще вразили живу силу ворога, тому що знайшли купу закривавленого ганчір'я і трофейний автомат. На ремені цього автомата було написано «Толстий», позивний його власника. Сєвєродонецьк – це мій перший бойовий досвід після полігону. От. І сподіваюся, що він буде найскладніший, але війна є війна. От я не знаю, що буде попереду. Може будуть ще більш гарячі точки, можливо, менш. Як складеться, так складеться. От, а це перша відпустка, коли я вже зміг побачити рідню, побачити друзів. Чувається підтримка населення. От, коли я у формі, от там заходжу в магазин, там якусь кав'ярню чи ще щось. Дуже часто роблять знижки, де взагалі немає ніякої вивіски, що там знижка для військових чи ще що. От, можуть підійти на вулиці подарувати апельсин. От, запросто. Багато хто дякує, зупиняє на вулиці. Я до цього ніяк не можу звикнути. Я навіть не знаю, ми просто робимо свою роботу. От я нічого не бачу в цьому такого супер надзвичайного. Вважаю, що це мав би кожен громадянин так поступати, от ставати на захист своєї держави, там працювати в інших сферах, навіть просто платити податки, це вже неабияка допомога обороні тим, хто на фронті. Тому що, в першу чергу, війська утримує держава. От вона мусить брати на утримання десь, а це податки. Це економіка мусить працювати. Той, хто тримає цю економіку, це теж реальні герої от, в нашій країні. От і вони мають це знати. Знаєте, кожна історія – це розчулення.
Я до цього не можу звикнути. Навіть та жінка, яка подарувала от апельсин, от вона торгує в одному з міст торгувала фруктами. От. Я в неї там періодично там брав то якусь там сезонну фрукта, тому що на нулі, от в основному консерва. От, з постачанням не завжди вдається отримати якісь там свіжі овочі там, чи ще що. От, в основному це консервація. От коли вибираєшся звідти, хочеться якихось фруктів, ти ходиш там, купуєш. От, і вона ще, крім того, що я купував, вона ще щось давала. Там, чи персик, чи якийсь апельсин. От, то ну, дуже воно так якось запало трохи. Люди, які сидять в ресторанах, вони тратять гроші. Ось з тих грошей йдуть податок. Ресторан отримує прибуток, з тих грошей йде податок. Є робочі місця. Хтось займається готуванням, хтось обслуговуванням персоналу. Це все теж вони отримують зарплати, вони платять податки. От. Тому я до цього ставлюся абсолютно нормально. От. Головне, щоб ну, мені не подобається тільки єдине, що от, коли люди в такий час мають якесь ну, надмірне весілля або неповагу до своєї країни, там якось так. Наприклад? Ну, буває там, що люди святкують, можуть запускати якісь салюти, петарди там, чи ще що. Ну, зараз це дуже-дуже рідко буває. От, на щастя, але вони не думають про те, що там люди повертаються з фронту в когось там ПТСР, хтось ще не оправився після нуля і просто ну, від кожного вибуху здригається, може заховатися кудись за звичкою. От, бо на, там ну, зовсім інша реальність. От, коли щось вибухає, треба ховатися. Ну і люди вже звикають, виникає рефлекс. І вже коли переїжджають в мирне життя, навіть хтось гучно бахне дверима, от це вже може ну, мати певний ефект. От з тих, хто ховає, я навіть знаю, що переселенці, дехто там, хто пережив артилерійські обстріли, от ховалися під стіл від того, що хтось гучно бахнув дверима. От з таких людей не можна сміятися, їх навпаки потрібно підтримати, заспокоїти, надати ну, будь-яку підтримку, яка їм потрібна. Якщо ви потрапили добровольцем в армію на полігон, ви не маєте спеціальності, здобудьте цю спеціальність. Реальна користь на фронті тільки від тих, хто має спеціальність. Якщо ви просто володієте автоматом, таких людей дуже багато. І якщо ви здобудете мінометник, спеціальність мінометника, танкіста, дронщика, які дронщики зараз особливо потрібні, механіки-водії, от ви реально будете наносити шкоду ворогу. Коли ворог підходить близько, це вже все погано. І щоб захиститися, одних автоматників буде замало. Потрібно робити так, щоб ворог не міг дійти, знищити його ще на підході. От, а цим займаються мінометники, артилеристи. От коли ворог прийшов артобстріли і міномети, тоді вже аж вступають автоматники от, в діло. Це вже піхотний бій, це вже ну, досить страшна річ. Наша країна потребує захисту, в цьому ми вже мали можливість переконатися. От кожен громадянин має вміти або стріляти, або пройти як мінімум курси тактичної медицини, щоб можна було допомогти прямо на вулиці під час обстрілу там, чи ще що. От. Кожен громадянин міг стати на захист своєї країни. Щоб освоїти автомат, достатньо одного дня навіть. Як він розкладається, чиститься, складається, як робиться постріл. Зробити влучний постріл – справа кількох годин для хорошого інструктора,
От якщо є хист, то це взагалі там майже відразу. Здобути іншу спеціальність, там, наприклад, вже там якийсь мінометник там, чи дрончик, це вже справа довша. Це вже потрібні тижні, місяці. Взагалі, віртуозне володіння будь-якою спеціальністю – це потрібен час. Перше – це іде теорія, а друге – це навички і практика. От, чим більше практики, тим кращий спеціаліст. На фронті хлопці думають про майбутнє, про те, хто чим буде займатися після війни. Всі вірять в те, що перемога вже скоро. Ну, не так скоро, як деякі в нас обіцяють, що там за пару місяців, але вірять, що буде досить скоро. І хтось чимось займався до війни, буде повертатися назад. От, хтось хоче займатися чимось іншим, там, поміняти там, професію. Хтось думає там, залишитися у війську, але однозначно всі, ніхто не думає про погане. От, всі думають тільки про майбутнє, от, що всі виживуть. От, всі поб'ємо ворога, викинемо його за межі нашої країни, от, і будемо жити далі, мирно. Перше, що я хочу після війни, це десь залізти в глухий-глухий кут, не знаю, там Карпат якогось лісу, от, де немає ні вибухів, ні цивілізації, і просто кілька днів гарно відпочити, от, щоб тільки шум лісу і все. А потім вже буде видно. От, як воно складеться. Бо з одної сторони хочеться залишитися і в армії, от, бо виявив, що воно мені подобається. От, з іншої сторони хочеться повернутися додому до того, чим займався, до землі, бо це мені теж подобається. От. Ну, головне, щоб цей вибір був, а там вже коли прийде час, перемога, то вже можна буде вирішувати, чим займатися далі. От, чи може взагалі продовжити після війни, от, відновлювати свою країну, поїхати кудись на відбудову зруйнованих міст. Роботи буде дуже багато.